Здесь стоял стол один, у меня здесь стоял стол второй, шкаф был развернут к стене. Обои были вот такого вот колера, вот. А это уже все. Судмедекспертка Ірина Курченко показує свій кабінет, де працювала до пожежі. Это было с 12 на 13, скажем, в ночь этот был пожар. И за это время никто ничего у нас так и не сделал. Крышу не сделали. Вот такого состояния стен у нас никогда не было. А вот даже они были залиты, эти стены, но не было грибка. Получается, у нас сейчас полностью растет грибок на стенах. Почему? Потому что нет крыши, и все течет сверху. Завідувач відділенням криміналістики Константин Букін показує колишню лабораторію. Шукає тут те, що можна відновити. Робити експертизи, каже, нині ніяк. Обладнання згоріло. Строки затягуються. На настоящий момент вони відвинуті вже орієнтовно на пару місяців виконання. Для того, щоб відповісти на поставлені наші питання, необхідно применять саме те обладнання, яке зараз закупається нами. Я надеюсь, если все пройдет хорошо, то с середины декабря мы сможем начать выполнять то, что было назначено в сентябре, в октябре, в ноябре, и потихонечку будем догонять все, что на данный момент ждет своего выполнения. Такий вигляд приміщення бюро судової медичної експертизи мало після пожежі 14 вересня. Біля входу у будівлю лежав розбитий шифер, обгорілі дерев'яні балки і документи, на землі меблі. З будівлі працівники бюро виносили пакети з речами і документами, які вціліли. На цьому відео служби з надзвичайних ситуацій ви бачите, як рятувальники гасили пожежу 13 вересня. Нині приміщення без даху. Потолки падають, все. Осадки йдуть, криші немає. Саме головне, що у нас немає криші. Нам потрібна срочно криша. Нам ніхто її не хоче робити. Приходили багато. Приходять, дивляться і уходять. Обіцяють і нічого не роблять. Завідувачка господарства каже, 70 працівників бюро тимчасово переїхали до другої лікарні. Тут залишилась вона та бухгалтерія. Показує, температура у приміщенні 10 градусів тепла. Вдягнені не ходимо, звісно. А як же? Бо холодно. Вдягаємося, щоб не боліти. Там теж не, вони не дуже хороші, із-за того, що приміщення маленьке, а справ дуже багато. І люди, деяких відділів, вимушені проводити свою роботу на коридорах. Економістка бюро Наталя Дівіченко каже, гроші на дах з обласного бюджету виділили. Ці кошти, суми 740 тисяч на ремонт даху нашого даху і перекритті. Кошти ці знаходяться в капітальному будівництві при облдержадміністрації, управління. Ну, до сих пір щось ніяких в нас не дивилося. Було в нас і після того, коли ми знали, що кошти в нас є, у жовтні місяці ми через пару неділь звернулися опять в капітальне будівництво. Капітальне будівництво завірили, що не буде ніяких проблем, кошти нам поступили. Говорить, що за 3 місяці ніхто не прийшов накрити дах плівкою. Вже вирішили своїми силами, купили цю плівку і почали своїми силами, щоб половина поболіла, тому що ж не знаємо, як його, що, а робили своїми силами, то ми половину зробили, половину вже не зробили. На сайті державних закупівель «Прозоро» управління архітектури та капітального будівництва облдержадміністрації аукціон з ремонту даху бюро судово-медичної експертизи не замовляли. За словами речниці голови обласної адміністрації Олени Данилишин, розповісти, коли відремонтують приміщення бюро судової медичної експертизи, мають у управлінні архітектури та капітального будівництва облдержадміністрації. Нині зробити це нікому. Керівництво цього управління перебуває на лікарняному. Ольга Проценко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.